Фільм про засновника параолімпійського руху, видатного нейрохірурга Людвіга Гутмани. Впроваджуючи власні розробки, Гутмани врятував життя багатьом солдатам, пораненим на фронтах Другої світової війни. Допоможіть мені знову піти. Вибач, Вільяме, цього не буде. Тримали їх за руку та відправляли троянду на похорон. Лікар Гутман робить більше. Гутмане, так, я Гутман. Ідіот Гутман. Довірливий Гутман. Дізнаєтесь, хто вони, звідки, чого вони хочуть, чого їм бракує. Бути чоловіком, жити своїм життям. Де б я не був, бути частиною світу. 1948-го Людвіг організував змагання зі стрільби з лука серед спортсменів на візках. Невдовзі ініціював перший турнір за участю 130 спортсменів, інвалідів з Англії та Голландії. Ви цього хотіли? Чудово. Але треба більше, більше, більше. Хто проти пропозиції лікаря Гутмана провести національні ігри тут, у Стоук-Мандевіль? Давай по флангу! Давай, давай, давай! Браво! За спортивне подвижництво Гутмана нагородили відзнакою Міжнародного олімпійського комітету Кубком Фернлі. А 1960-го в Римі провели перші літні паралімпійські ігри.